Тепер стосовно збивання всіх аеродинамічних тіл, котрі учора були застосовані проти України. Коефіцієнт корисності у межах 85%. Це, направду, дуже хороший показник. І ще одна деталь, на яку би я хотів звернути, котра за фактом вчора сталося узурпування ракет, це те, що застосувалася ракета Х-22, їхня найважча, із бойовою частиною 960 кілограмів, яка декілька місяців не застосовувалася. Плюс, крім Х-101 і Х-555, були застосовані такі ракетні комплекси, як Х-59 і Х-31. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що швидкісного темпу побудови нових ракет Російська Федерація забезпечити не може. І довистрілює ті старі запаси, котрі у неї є. Х-22 вони за жодних обставин ніколи не зможуть поставити наново на конвейер. Усі ланцюжки технологічні, котрі дозволяли цю ракету виготовляти, зруйновано. А отже, у загальному підсумку можна констатувати, що стратегічний неядерний ракетний потенціал Російської Федерації рухається до занепаду. Але разом з тим, не так швидко, як нам би хотілося, до 1500 ракет, на мій погляд, у них запасу ще є. А скажімо, Х-101 уже сьогодні згадувано, і 3М14 калібр вони таки поставили на конвеєр. І цей конвеєр працює у 3 зміни на добу. Пане Петре, в такому разі ще два запитання. Дозвольте, будь ласка. Перше, яке стосується математики, вона не сходиться, тому що ви знаєте, що полюбляють в Росії брехати. І оскільки ми сказали про 70 ракет, які вчора було випущено, 60 було збито, що заявляють в Мінубивства Російської Федерації? Там кажуть, що російська армія завдала масованого удару по українській системі військового управління і пов'язаних з нею об'єктів оборонного комплексу, вузлів зв'язку і військових частин. Всього було вражено, увага, 17 цілий, уточнили у Мінубивства. Це перша частина запитання. Друга, яка стосується якраз критичного запасу ракет. Пан Андрій Юсов, це представник ГУР МО України, каже про те, що запаси високоточних, тут увага, ракет у Росії, впали до критично низького рівня. Перше, що означає те, що не сходиться фактично, ну, по-перше, ні по цілям, ні по кількості ракет, які нібито влучили всі цілі. А друге, те, що критично низькі запаси високоточних саме ракет. Про що це буде говорити нам в подальшому, так? Що будуть використовувати в подальшому? Перше запитання, нам немає важити, про що вони кажуть. Вони можуть сказати, що вони 57 цілий знищили. Вони вже декілька разів знищили всі наші байрактари. От декілька разів. І це вони дуже свідомо і впевнено озвучують у своєму просторі, і ніхто на це не звертає уваги. Це насправді не важить і не може для нас важити. Нам важливий тільки один аспект у цій частині. Дійсно, якомога більше понизити їхній ракетний потенціал. Тепер стосовно дефіцитності. Дійсно, я також поділяю цю точку зору, що Російська Федерація прийшла на оцю так звану критичну межу. Але тут є декілька дуже серйозних моментів. Перший серйозний момент. Як обчислити взагалі ракетний потенціал Російської Федерації? Це доволі непросто. Поясню, чому на прикладі ракета калібр 3М14. Відкриті джерела, доволі серйозні відкриті джерела, яким я найсам довіряю, між собою, направду, дуже сильно різняться. Одні стверджують, що на початку війни цих ракет було 400, другі 500, треті 600. Якщо брати нижню і верхню планку, це різниця у 200 ракет. Ну, погодьтеся, що це дуже багато. Це дуже багато. І так можна пройтися по кожному кластері ракет. Та сама Х-22 уже сьогодні згадувана. Офіційна цифра, котра озвучується, 370 були на початку цієї війни. Однак є дуже серйозні, доволі значимі ресурси, які стверджують, що цих ракет дещо більше. І ми трошки підзабули головне правило. Відкриті джерела – це одне, а кожна серйозна держава в частині ракетобудування, і росіяни тут не виняток, намагається тримати головні свої резерви у пітьмі. Тобто ми ж насправді не можемо побачити, а скільки ж точно там отого всіх в них добра є. Якщо таки виводити усередненний показник і пробувати якось ним оперувати, то, на мій погляд, на початок цієї війни, починаючи від точки У і закінчуючи Х-101, тобто це 11 класів ракет, це багато, їх всіх разом було в межах 6,5 тисяч, а насправді може 7, а може 7,5. Але насправді дійсно не більше.
Поза 5 тисяч вони застосували. Поза 5, а може вже десь і до 5,5. Це також доволі непроста математика. Але тут є один серйозний нюанс в частині критичності. Та ми ж маємо усвідомлювати, що Московія на межі катастрофи, вони б'ються на смерть. Ми ж прекрасно усвідомлюють, що якщо зазнають стратегічної, класичної, воєнної поразки, найімовірніше, що Путін втратить своє життя, а Російська Федерація стає на шлях свого розвалу. І люди, котрі це усвідомлюють, можуть спокійно порушити філософію останнього критичного патрона. От не можуть це зробити. Людина, котра загнана в кут і б'ється на смерть, ну не буде думати, скільки у неї у ріжку залишилося патронів, 5, 7 чи 1. Буде битися до останнього, якщо усвідомлює, що він приречений. А вони все більше і більше доходять до висновку, що вони приречені. Насправді в них зараз останнє вікно можливостей аж до весни, щоб змусити українців сісти за стіл переговорів з ними. Саме тому залпують нашу інфраструктуру. Насправді досягають цілком протилежного ефекту. І знову, учора, нагадую, заява Лаврова, знову дістали із валізки ядерний кийок і починають ним махати. Бо насправді ніяких інших серйозних воєнних аргументів, підкреслюю, воєнних аргументів у них не залишилось.